Мали ви колись витрішки чи, можливо, годували когось жданиками? Вирушаємо до миколаївців і дізнаємось, чи були у них такі ситуації. Витрішки подавати? Так. Не знаю, не потрібні якісь, може. А якщо у якомусь переносному значенні подумати? Не знаю, цей вираз ніколи не чула. Може, якісь хлібобулочні ізделія? То ви його розглядаєте як в прямому значенні. А якщо в переносному, що це може значити? Что-то вроде продавать ложь, наверное. Ну, не знаю, может, когда скандалить, так сказать. Тобто стоит человек с жінкою, да, скандалить, и жінка ему кажет, досить на мене витрішки продавати. А почему бы и нет? Витрішки такое слово слышал, но что оно значит, не знаю. Витрішки? Ага, ну, витріщатися, вилупитися такого, а? Витрішки продавати, дивитись на когось щось із надмірною цікавістю. Годувати жданика. Все, на потом, оставляють. От завтра. А чи часто ви годуєте когось жданика? Да. Коли вбираємо. Ми завтра повбираємо в общежитті. Якщо, наприклад, годувати жданика? Ну, на завтрашній день обіцяти. Так, я так... Не виконувати свою обіцянку, завжди обіцяти, там, що завтра, правильно? Ні? Так, слухайте, якщо ви його так добре знаєте, це правильно. Так, думаю, ви так часто кажете? Ні. Годувати ждаником? А, ну, обіцяння не кормити, це понятно. Ну, дивіться, як вони його знають. Що, частенько говорите? Частенько годуєте? Ні. Скоріше нас кормять цим. А годувати ждаником? Ну, це, мабуть, обіцяти щось і не виконати. Годувати жданиками – неодноразово обіцяти зробити щось, але не дотримуватись обіцянок.